Про кримінальні розваги молоді. Двоє молодиків побили 14-річного хлопця просто на вулиці. Із заявою про це до міліції звернувся батько неповнолітнього. На пошуки зловмисників разом з потерпілим вирушив наряд патрульної служби. Довго шукати не довелося. Підозрюваних затримали неподалік від місця злочину. Данные граждане были задержаны, ними оказались 73-го года рождения, 70-го года рождения. Ранее несудимые вследствие употребления спиртных напитков возникли неприязненные отношения к неизвестному молодому человеку, после чего причинили ему телесные повреждения. Хлопчина отримав легкі тілесні ушкодження та психологічну травму. Зловмисники очікують на суд, який визначить міру покарання. Їхні дії правоохоронці кваліфікують як хуліганство.